Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. Дмитро Олександровичу, будь ласка, вам слово. Добрий день, шановні колеги. Я радий всіх бачити. Цей тиждень буде, я думаю, що достатньо напруженим з врахуванням і тих питань, які винесені на в порядок денний на цей тиждень, ну і, звісно, питання бюджету. Тому подивимось. Я сподіваюся, що все ж таки політичні позиції, вони не будуть привілювати над здоровим глуздом і конструктивною роботою Верховної Ради. Я хотів би вас повідомити, що в мене була можливість на минулому тижні бути з робочою поїздкою в Литовській Республіці і так само провести зустріч під час пересадок з маршалком Сенату в Польщі. А в Литві багато було зустрічей із президентом держави, із прем'єр-міністром, ну і, звісно, з спікером парламенту. Запевнили нас колеги в своїй підтримці і територіальній цілісності, і тих принципових позицій, які ми разом відстоюємо на міжнародній арені. Ну, я думаю, що краще я відповім на ваше запитання. Будь ласка, перше запитання. Анастасія Левченко, Апостроф ТВ. Вітаю, Дмитро Олександрович. Якщо можна, два питання до вас. Перше, на вашу думку, до початку виборів, які законопроекти обов'язково слід ухвалити і чи встигнете ви це зробити? І друге питання щодо виборів в ОРДЛО, бо лунають різні заяви про те, що Верховна Рада нібито буде розглядати якусь спеціальну постанову з цього приводу. Що вам про це відомо, якщо дійсно така постанова є, у чому її суть? Дивіться, спеціальних постанов не існує в Верховній Раді, є просто постанова Верховної Ради України. Якщо ми говоримо про проекти постанов, будь-який народний депутат може зареєструвати будь-який проект постанови. Станом на сьогодні, на цьому пленарному тижні, жодних постанов про зміни тієї постанови про оголошення виборів, яка була схвалена Верховною Радою України, немає. Якоїсь додаткової інформації про те, хто щось комусь як обіцяв чи не обіцяв, тим більше доручень Верховна Рада самостійно приймає рішення і так буде робити і в подальшому. Я не знаю, чи будуть наполягати автори тієї постанови, про яку ви згадали, що вона виносилась на цей тиждень, але я не впевнений, що це можливо. Щодо самої постанови, змін до постанови. На жаль, чи нещастя, але ситуація сьогодні є такою, що внести зміни до постанови про оголошення виборів, яка була ухвалена Верховною Радою, ну, я думаю, що, м'яко кажучи, дуже складно. Тому що це може, я про це вже неодноразово говорив, це може поставити під сумнів організацію виборів, які сьогодні готуються і до яких готується сьогодні вся держава. І раніше ми бачили позицію і представників Офісу Президента, і представників громадського сектору, і політичних партій щодо цієї ситуації. Наскільки мені відомо, вона не змінювалася. Дякую. І щодо першого питання. Ви розумієте, багато законопроєктів, багато ініціатив, які треба буде прийняти і до виборів, і під час виборів, і навіть після виборів. Це і державний бюджет. Це розгляд, тому що там достатньо непростий процес проходження етапів підготовки цього головного кошторису нашої держави на наступний рік. Багато аспектів, які, я впевнений, з'являться, в тому числі і у зв'язку з ситуацією, яку ми сьогодні спостерігаємо, боротьбу з коронавірусом, з коронавірусною хворобою. І я впевнений, що ви сьогодні бачили і чули це під час погоджувальної ради, що нам треба буде приймати законопроекти, які б створили додаткові можливості і умови нормальної роботи для педагогічних представників. Я думаю, що в п'ятницю ми зможемо заслухати в тому числі і виконуючі обов'язки міністра освіти, почути ті пропозиції, проблеми, ну і Верховна Рада, як завжди, готова буде оперативно долучитися до їх вирішення. Питання соціальної сфери, питання пов'язані з організацією виборів, тому що ви знаєте, що є законопроекти, які також треба буде ще розглянути. Сьогодні про це говорили і народні депутати, для того, щоб забезпечити Центральну виборчу комісію всіми необхідними умовами проведення місцевих виборів. Ми до цього готуємося. Я розумію, я свідомий того, я про це теж також говорив, що
вибори будуть впливати на нашу роботу, але тим не менш, я думаю, що ми зможемо достатньо ефективно попрацювати і в цей пленарний тиждень, і в наступні пленарні тижні до виборів. Дякую. Дякую. Будь ласка, наступне запитання. Марія Васильєва, 1+1. Доброго дня. Добрий день. Думаю, вчора ви так само, як і ми, дізналися з програми «Світське життя», яким чином було призначено пана Фокіна у тристоронню контактну групу завдяки його онуці, яка дружить з паном Єрмаком, і через якісь їхні стосунки вона порадила, а він погодився. І як вам взагалі такий спосіб призначення, чи вважаєте ви його прийнятним для такої посади? І взагалі, як ви оцінюєте роботу пана Фокіна у тристоронній контактній групі? Може, там від нього справді є якась користь, яку всі решта не помітили? Дякую. Дякую за запитання. Була запланована зустріч пана Фокіна з представниками профільного комітету. Вони його до себе запрошували, були запрошені також представники інших інституцій. Сьогодні про це доповідав Андрій Андрійович Клочко на Погоджувальній раді, про те, що щось не вийшло у пана Фокіна, і на невизначений час ця зустріч перенесена. Я думаю, що було багато запитань до тих позицій, які були висловлені паном Фокіним. Я розумію, що було сказано, що це його особисті позиції. Я впевнений, що це його особисті позиції. Але вони в мене, як від і у громадянина, як у голови Верховної Ради, як у народного депутата, викликали подив, тому що говорити у воюючій державі про те, що якщо Верховна Рада, на його думку, щось не зробить, то вона не прагне миру. Я думаю, що Верховна Рада точно доводила вже багато разів, що вона робить все від нас можливе, іноді навіть більше, для того, щоб цей мир був досягнутий. Якщо ми говоримо про підходи формування, да, і підбору кадрів, ну, скажімо так, я користуюся іншими механізмами підбору кадрів. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олександра Сигал, телеканал «Наш». Дмитро Олександрович, добрий день. У мене буде три питання, але вони будуть дуже короткі. Перше питання. Як ви відреагували, що після зустрічі радників в нормандському форматі ми перший брифінг почули саме від російської сторони, від пана Козака? Офіційну сторону там від Резнікова чи від Єрмака ми почули лише на наступний день. Чому одразу не вийшла і не сказала якусь конкретну інформацію, щоб, знаєте, потім не спекулювали, там хтось сказав правду, хтось сказав неправду, до чого домовилися, чому одразу два представники не вийшли і не сказали спільну позицію? Важко мені чесно відповісти, я не був учасником цього процесу, я не є організатором медійних заходів, пов'язаних з брифінгами за результатами тих чи інших перемовин в цьому форматі. Тому я думаю, що це краще задати питання колегам. Думаю, що може це технічна проблема. Не знаю, добре, не готовий відповісти. Ви вважаєте, потрібно змінювати таку позицію і зовсім по-іншому? Я думаю, що треба ставитися. Більш оперативно інформувати суспільство, і в нашому такому швидкому інформаційному просторі треба не пасти задніх. А причину знаєте, чому одразу ні, не вийшли, жаль, не сказали? Я ж відповів. Ну, а припущення ваше? Припущення, можливо, ваше, чому так? Не знали, ви розумієте, припускати – це ж не механізм нашої роботи. Ви задали мені питання, чи я знаю? Ні, не знаю. З цього питання в мене не було дискусії ані з паном Резніковим, ані з кимось іншим, хто приймав участь у цих перемовинах. Нещодавно пан Філатов написав в своєму дописі в Фейсбуці, що з днем міста його не привітав ні президент, ні прем'єр-міністр, ні інші високопосадовці нашої країни. Як думаєте, чому так сталося? Не знаю, знову за колег важко відповісти. Ми від Верховної Ради вітаємо всіх з днями міста, з днями області. Інше питання, що не завжди про це говорять місцеві очільники або представники обласної влади, але я вважаю, що ми таким чином вітаємо не їх, а ми вітаємо людей, які живуть в наших прекрасних містах, областях. Да, і на останочок ми бачили, якими літаками їздили на зустріч радників в тристоронній контактній групі, саме президентським літаком. Ви на свої такі зустрічі, закордонні відрядження, якими літаком літаєте і хто відповідає за це, хто вирішує? Дивіться, за цей рік, поки я працюю, я жодного разу не користувався державним бортом. Я розумію, що по-різному буває логістика, і рано чи пізно, мабуть, і я до цього буду вимушений звернутися. Але
Об'єктивно, якщо є можливість зекономити, то я думаю, що це варто робити. Ми літали економом, але завжди є свої плюси. Наприклад, коли в нас була пересадка в Варшаві, нам пощастило зустрітися з моїм колегою, з маршалком Сенату. Я думаю, що це також достатньо позитивний сигнал і для наших польських колег, і для мене, як для голови Верховної Ради, що вони знайшли час, пізній час, провести таку зустріч. Тому завжди є свої плюси. Поки що державним бортом не користувався. Дякую. Дякую. Будь ласка, Павло Васильєв, четвертий канал. Будь ласка, я прошу вас, задавайте питання. Вітаю вас черговим понеділком, вітаю з новим робочим тижнем. Скажіть, будь ласка, до кінця цього тижня є шанс створити у Верховній Раді України тимчасову слідчу комісію по справі вагнерівців? Чи є вже кандидати на роботу? Наскільки я знаю, то ні. Я окремо сьогодні не дізнавався з цього приводу. Станом на кінець минулого тижня подали свої кандидатури до цієї. А про це сьогодні, в принципі, говорив Ярослав Железняк. Подали три фракції: «Батьківщина», «Голос» і «ЄС». Інші поки не надали своїх пропозицій, тому це питання не реєструвалося і не виносилось на погоджувальну раду і не буде найближчим часом розглянуто в залі. Але будемо дивитися, якщо колеги все у відповідності до законодавства зроблять, якщо подадуть кандидатів, будемо приймати рішення. І ще, якщо дозволите, одне питання. От ви згадали, що буде пан Шкарлет у п'ятницю. З'ясувалося, що він трішечки плагіатор у нас, це вже офіційно. Чи будуть до нього питання, що йому далі робити? Я думаю, що буде, ми сьогодні домовились дійсно два важливих питання винести на на годину запитань до уряду, але раніше з представниками різних депутатських фракцій та груп була досягнута домовленість, що одна людина виступає і є 20 хвилин на запитання до прем'єр-міністра. Тому вирішили, що доповідь і запитання від фракції будуть до пана Резнікова, до профільного віце-прем'єр-міністра у зв'язку з перемовинами, які відбулися нещодавно. А все ж таки, тому що багато питань сьогодні пов'язано саме з системою освіти і підготовки шкіл, і оплати заробітної плати, і збільшення заробітної плати працівникам освітньої сфери. Ми сьогодні також про це зазначали, що профільне міністерство повинно було подати концепцію збільшення цих заробітних плат до 2 вересня, але, на жаль, поки що цього не відбулося. Я думаю, що і такі запитання будуть до виконуючого обов'язки. Ну і, мабуть, головне, сьогодні про це багато говорили, не дивлячись на те, що воно звучить іноді трохи пафосно, але воно в повному обсязі відображає відношення до працівників освіти сьогодні, тому що вони наряду з представниками охорони здоров'я стоять на передовій фактично і контактують сьогодні з коронавірусом. І чи є достатньо можливостей для проведення заходів в школах, чи є достатньо можливостей до нормальної роботи, я думаю, що виконуючий обов'язки міністра повинен буде доповісти. А доповісти щодо плагіату у своїх роботах? Ну, я думаю, що такі питання можуть виникнути. Я не планував таке запитувати. Ви, я впевнений, бачили, що я намагаюся не запитувати під час години запитань до уряду. Є багато інших народних депутатів, щоб не забирати їх час. Якщо хтось з них буде виявити бажання запитати, ну, можливо, я думаю, що йому буде що відповісти. Я на це сподіваюся. Дякую. Дякую. Будь ласка, Леся Головата, п'ятий канал, прошу. Доброго дня. У мене питання, яке пов'язане із моїм колегою, стосується воно механізму все-таки створення ТСК з огляду на те, що електронна петиція родичів військовослужбовців, які загинули і були поранені, вже набрала 25 тисяч, і вона потребує більше 25, але для розгляду необхідно 25.
Тобто, скажімо, в який спосіб вона може бути зараз реалізована, чи може бути на цьому тижні? І Ярослав Железняк на Погоджувальній раді сказав, що дає кілька годин слузі народу для того, щоб свого представника надіслати. Скажіть, чи може бути створена ТСК, якщо хоча б одна із фракцій не дасть свого представника? І чи можливо це ще на цьому тижні? Можливо, якщо фракція не дасть свого представника, це зробити, але станом на сьогодні багато фракцій ще не дали своїх представників. Я думаю, що в регламенті немає такої норми про надавання колегам однієї, двох, трьох, декількох годин для прийняття тих чи інших рішень, при всій повазі до Ярослава Івановича. Щодо петиції, про яку ви згадали. Станом на ранок, якщо не помиляюсь, там було десь 25-700. Людей, які підтримали її. Є окремо виписана в законі процедура. Найближчим часом я її, як голова Верховної Ради, направлю до профільного комітету. Якщо не помиляюсь, там до 3 днів є. Але поки що, ну, фактичних документів я ще не отримав сьогодні, я їх ще не бачив. Після цього цей документ іде до профільного комітету. Я так розумію, що це буде комітет з питань національної безпеки та оборони та розвідки. І там 10 днів для прийняття відповідного рішення. Далі будемо діяти виключно за законодавством і будемо розглядати. Чи буде можливість розглянути на цьому тижні, не знаю, не впевнений, але всі необхідні і передбачені законні процедури ми обов'язково виконуємо. Дякую. Наступне запитання. Артем Голуб, телеканал «Дом». Вітаю. Моє питання стосується також створення тимчасової слідчої комісії, але саме щодо розслідування справи вбивства журналіста Павла Шеремета. Чи ведеться зараз якась робота з цього приводу? Коли можна говорити про створення, можливе створення цієї комісії? Дивіться, в нас створено багато вже тимчасових слідчих, тимчасових спеціальних комісій. Якщо ми говоримо про ці події, ну, в нас також є тимчасова слідча комісія, так звана по активістам. І я думаю, що варто об'єднувати такі напрямки, тому що при всій повазі ми не можемо створювати по кожному випадку нападу, як на журналістів, і такі приклади також є, на активістів, на представників різних політичних партій та груп, створювати тимчасові слідчі комісії. Ми фактично тоді будемо займатися виключно створенням комісії, і народні депутати не зможуть займатися іншими аспектами. Те, що будь-яке розслідування повинно бути неупереджене, те, що воно повинно відповідати закону, і тут ми не повинні звертати увагу на те, від якої партії, від якої фракції, або від якої того чи іншого видання той журналіст, або той чи інший активіст, який підтримує ті чи інші ідеї, я думаю, що тут повинно виключно діяти закон один для всіх. Тому подивимось. Дякую. Дякую. Колеги, дякуємо за запитання. Брифінг завершено.